члени уряду. Українські метеорологи прогнозують, що прихід справжньої весни в Україну дещо затримується. Насправді ми всі втомилися від зими. Ще будуть морози, доволі рясні снігопади і дощі. Кардинального потеплення, за оцінками наших метеорологів, можна очікувати на початку квітня. Тому звертаю увагу міжвідомчого оперативного штабу на чолі з віце-прем'єром Олександром Вілковим, а особливо Державної служби з надзвичайних ситуацій, на першочергову увагу до організації нормального приходу великої води.